Велосипедом за 9 днів понад 1000 кілометрів Україною аж до Києва. З Ужгорода стартував щорічний велопробіг. Шануємо пам'ять захисників України. У кожному куточку країни до них приєднуватимуться усі охочі. Велопробіг ініціювали у пам'ять про побратимів та посестер. Я відвоював 8 місяців, ну, потім по стану здоров'я прийшлося піти в госпіталь. А зараз ми приїхали сюди, щоб підтримати наших побратимів в цій поїздці. Морально намагаємося підтримувати і здоров'я, і дух, і побратимів, і свій. Підтримати і сім'ї загиблих, і наших воїнів, які боронять Україну, тому що завдяки їм ми можемо тут порівняно мирно жити, займатися своїми справами. По ходу маршрута, маршрут у нас буде Ужгород-Стрий, перший етап, самий важкий, до речі, через перевал, далі Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і коло по Київській області, по самим знаковим місцям. Все в нас буде і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, Гостомель. Склоняємо голови на меморіалах, пам'ятників, на алеях загиблих. А з другого боку, ми заряджені дуже позитивно і своїм зарядом хочемо зарядити ветеранів, молодь на заняття спортом, на підтримку наших захисників на захист України. У кожному місці також проведуть зустрічі з громадськістю та сім'ями військових, каже Іван Балашов. Популяризуватимуть ветеранський спорт, спортивну реабілітацію та здоровий спосіб життя. Паралельно збиратимуть кошти на підтримку таких проєктів. Має дві мети. Перша мета – це показати один із способів відновлення ветеранів через спортивну реабілітацію, яка є основною. І друга мета – це вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць України. Почали ми такі велопробіги в 2020 році. Два учасника вже не вперше приймають участь у такому велопробізі. Велопробіг триває 9 днів, стартує сьогодні в Ужгороді 15 травня і символічно закінчується 23 травня у День Героїв України біля стіни пам'яті загиблих за Україну в місті Києві. Буде урочистий також фініш. Попередні велопробіги завершувалися у Маріуполі. Це було майже 1800 кілометрів, каже Фархад Фархадов. У червні минулоріч відбувся перший міжнародний велопробіг – Ужгород-Дармштадт під гаслом пам'яті загиблих українських героїв. У планах дистанції до Донецька і далі.